Мої вітання в ефірі «Лайв-студія». Мене звати Світлана Пензова і поруч зі мною політолог Олександра Решмеділова. Я рада вітати вас в Одесі, в нашій студії, зокрема. Навзаєм вітаю глядачів ці святкові дні. Так, і давайте нагадаємо глядачам, що ми відкриті до запитань, працюємо у прямому ефірі, тож, будь ласка, долучайтеся, у вас є чудова нагода поставити своє запитання або ж висловитися з приводу тих тем, які будуть порушуватися у процесі розмови. 726-3326, телефонуйте або ж пишіть свої повідомлення на Viber. Отже, Олександро, я пропоную розпочати нашу розмову із обговорення зустрічі канцлерки Німеччини Ангели Меркель з очільником нашої країни Володимиром Зеленським. Під час візиту до Києва пролунали в більшості свої такі загальні заяви, і якихось конкретних результатів від цієї зустрічі, скоріш за все, ми не побачимо. На вашу думку, чи це так насправді, і якою була реальна мета візиту Ангели Меркель до Києва? Ну, це не зовсім так. Ситуація в наступному, що крім зустрічі з президентом України Володимиром Олександровичем Зеленським, прау-канцлерин зустрілася з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. На моє переконання, ця зустріч якраз була достатньо неочікуваною, тому що про неї не заявляли спочатку. Так само давайте додамо інформації, що в рамках Кримської платформи, але й окремим таким треком, будучи енергетичні перемовини в трикутнику Сполучені Штати, Німеччина, Україна на рівні міністрів енергетики. Саме для того, щоб такі перемовини сталися і були можливими, в такому пришвидшеному варіанті і Німеччина, Сполучені Штати замінили своїх попередніх анонсованих представників на Кримську платформу. Ми розуміємо, що якраз енергетичні питання продовжаться обговорюватися вже не на рівні голів держав, а на рівні профільних міністрів. І сподіваємося, що якраз вони зможуть там напрацювати більш практичні моменти. З приводу зустрічі з очільником уряду України, на моє переконання, ця зустріч, скоріш за все, була присвячена законодавчій ініціативі від Кабміну, яка присвячена Донбасу. Це достатньо неочікувана така ініціатива, тому що зазвичай в нас Кабмін якось питаннями Донбасу менше опікується. Можна було очікувати ініціативу від президента, від парламентарів. А тут вступає в гру ще й безпосередньо Кабмін. Таким чином ця ініціатива має бути розглянута в пришвидшеному варіанті. Але тут цікаво, що після зустрічі пані Меркель ще до візиту в Київ вона була у Москві, зустрічалася з Путіним, і російська сторона неодноразово підкреслила, що вони вбачають, що українська сторона приймала декілька законодавчих ініціатив на їхні переконання, які суперечать Мінську. То мені здається, що тут якраз було завдання від пані Меркель. Ну, я не думаю, що вона з червоним олівцем або ручкою там виправляла якісь моменти, але означати основні принципові моменти для того, щоб вже нові ініціативи не заводили перемовний процес в глухий кут, точно мало. І, скоріш за все, знов-таки артикулювала ці питання по Донбасу, можливо, якось зачепила питання і енергетичні в тому числі, тому що бачимо, що повістка енергетична все-таки домінує над питаннями Донбасу, адже і Північний потік зараз ключова тема для обговорення. Ну і не забуваємо, що пані Меркель і при візиті в Москву, і при візиті в Київ перше, що зробила, це відвідала меморіали Парку Слави в Києві і поклала квіти в пам'ять, в честь загиблих воїнів у Великій Вітчизняній і Другій світовій війні. Ви думаєте, що це справді символічно? Це не тільки символічно, це показує, ну, пріоритетність в діях пані Меркель. Вона це зробила не тільки умовно тихо, а вона з цього розпочала свої промови, і підкреслюючи безпосередньо і відповідальність німецької сторони, про яку вони не забувають, і безпосередньо намагання не повторювати історичних якихось додаткових помилок. Тим паче ми бачимо, що на наших теренах бойові дії тривають вже по тривалості довше, ніж період війни Великої Вітчизняної, яку зачепила нашу країну. І це говорить про те, що довготривалі конфлікти дуже важко, вони, можливо, десь легко починаються і дуже важко закінчуються. І це Меркель добре знає. На вашу думку, що могла виправити пані Меркель у питаннях Донбасу?
Ну, давайте скажемо так. Вона означила, що, ймовірно, хотілося б їй так, щоб відбулася, щоб вони встигли ще до кінця її каденції реалізувати зустріч на рівні голів нормандського формату. Саме до цього мають зустрітися спочатку радники голів нормандського формату. Побачимо, як найближчим часом, чи буде якийсь зрушення в цьому напрямку. Принаймні, так само нагадаю, що в Москві відбувся ще телефонний дзвінок до Еммануеля Макрона. Ну, тобто, мовно, всі в курсі тих справ, які відбуваються. Лише тільки все впирається, наскільки ефективною буде ця зустріч, чи є предмет для перемовин, чи будуть за рахунок українського парламенту певні суви на рівні законодавчих ініціатив, чи вдасться нам якось знайти консенсус в парламенті, принаймні по кількості голосів 300, яка має бути для змін в Конституцію. Це питання особливого статусу. Тобто достатньо широка може бути знов-таки внутрішньополітична дискусія. І Меркель це добре знає. Саме тому, мені здається, достатньо обережно вели діалог. Не було якоїсь жорсткої риторики з боку Німеччини, тому що багато було розмов, чи буде вона говорити про формулу Штайнмаєра, але натомість, маючи дещо такий лайтовий варіант від Німеччини, Україна в обличчі пана Зеленського обрала достатньо різку риторику. Тут багато звинувачень в бік німецької сторони, що Україна розраховує на підтримку військову. Це для нас важливо, особливо в ці святкові дні, коли ми показуємо міць нашої там армії, флоту. Зеленський неодноразово підкреслив, що розраховував на допомогу і для флоту, і для армії, і на німецьку зброю. Але пані канцлерін якраз тут якихось обіцянок, завірянь, анонсованої, зрозумілої, конкретної допомоги, яку можна умовно відчути, зрозуміти, вона тут не зазначала. Питання по допомозі стосувалося виключно енергетики, зеленої енергетики, ну, тих домовленостей, які будуть досягнуті ще Меркель і Байденом. Тобто по військовій підтримці ми просили допомоги, але отримали таке тактичне мовчання. Ну так, поки бачимо, що Німеччина не готова надавати зброю або фінансову допомогу, яку можна буде використати на підтримку наших збройних сил. З іншої сторони, давайте не забуваємо, я вже зробила відсилку до цих перемовин Байден-Меркель, там якраз по результатах якраз Німеччина буде відповідати за баланс, спокій і стабільність в регіоні нашому. І українське питання буде чітко лежати на плечах більше німецьких. Тому, якщо в разі зустрічі з Байденом, ну, наприклад, ми не побачимо якоїсь там завірянь і конкретики вже з допомоги від Сполучених Штатів військової, то я думаю, що до цього питання з Німеччиною, можливо, будуть якось ще раз повертатися. Щодо енергетичного питання «Північного потоку-2», чи можемо сказати, що конкретні підсумки розмови ми зараз можемо підбити? Чи все ж, знову-таки, було все досить абстрактно і, ну, незмінна позиція, що Німеччина говорить про більш комерційну мету і тому акцентує на важливості, а ми говоримо про питання безпекові і що ми, якби, опиняємося вразливими ще більше під перспективою російського воєнного. Ви вірно підмітили, пані Меркель неодноразово казала саме про економічну складову, фінансовий зиск, який може отримати Європа. Вона багато разів зробила акцент на тому, що це колективна відповідальність Європи, Заходу, тому що цей проєкт не тільки стосується Німеччини, а на багатьох європейських країн, які в цьому зацікавлені безпосередньо. Зрозуміло, що фінансово це цікавіше для німців. Ціна питання буде значно нижчою. Питання в тому, що це оновлені комунікації, більш сучасні, навіть десь екологічніші матеріали, новітні технології. Тут якраз український ГТС буде дуже важко сперечатися з цим, тому що конкурувати, тому що ми розуміємо, що є і при транспортуванні певні втрати. Нам постійно треба підтримувати цю трубу в належному стані, тобто є амортизація, яку потрібно проводити. Це достатньо дороге задоволення.
Саме тому питання, якраз які велися, який обсяг буде в нас в подальшому в транзиті, що ми зможемо собі дозволити, чи буде заробіток, чи тільки обслуговування цієї труби. Тому аргументи достатньо вагомі, і ви кажете, що ми можемо сьогодні сказати. Якраз сьогодні не тільки День прапору, але й давайте це дати запуску безпосередньо Північного потоку. Він дозавантажений, принаймні оця нитка Б, вона дозавантажена, питання там, останні там, фіналізація, це ліцензування тощо. Тобто тут дуже співпали оці дати, що пані Меркель встигла зустрітися з Зеленським, мовно, за день до офіційного запуску, але про це говорила вся німецька преса, велика стаття була в Deutsche Welle про запуск, тобто це було вже зрозуміло, анонсовані такі аспекти. Але я думаю, що завіряння України, що Північний потік не запрацює, або віра в те, що його можна якось блокувати, вони достатньо утопічні. Питання в іншому, що можна вести певні перемовини, умовно, така гра «ти мені, я тобі». Умовно, знайти порозуміння з Німеччиною, яка готова йти на часткові поступки, тому що саме візит Меркель можна розцінювати як готовність до діалогу, до певних перемовин, поступок можливих, тому що вона підкреслила неодноразово, що Німеччина не хоче, щоб енергетика використовувалася як зброя. І саме цю тезу треба розкручувати, використовувати в подальшій дипломатичній роботі, але тут ще й питання є інше. В Україні дізналися про те, що будується Північний потік не в один день. Зрозуміло, що зараз достатньо збурена так в нас владна верхівка, вони активно думають, як же докласти яких зусиль, щоб якось там завадити. Але тут вже, умовно, дещо пізно. Але цей процес пішов. Питання в іншому. Чи будуть відповідальні в Україні, які прогавили оце вікно можливостей, коли можна було вести перемовини, коли якось можна було блокувати ці питання? Це, давайте, все-таки період декількох років, які можна було використовувати. Ось я поки взагалі не бачу розмов, хто в Україні буде притягнути до відповідальності, як політичної, так навіть кримінальної, за те, що країна несе серйозні не тільки економічні, фінансові втрати, геополітичні. Тому що тут є питання в тому, наскільки країна може почувати себе впевнено, стабільно, захищено, тому що саме цей транзит газу, багато хто вважав, що це одна з елементів запоруки того, що десь і військові дії не пройшли далі, і що в нас не було гострих таких бойових дій безпосередньо в середній частині країни, можливо, навіть далі до газосховищ можна було б дійти, тому що питання подальшої долі газосховищ так само залишаються відкритими. Вони цікавили як Сполучені Штати, так і європейських партнерів, яка їхня подальша доля, чи зможе Україна використовувати їх задля так само фінансового зиску, або як частина так само перемовин, умовно, це може бути цікаве для європейських країн, бо Північний потік не має газосховищ. А десь питання певної акумуляції, накопичення газу може так само ставати напередодні опалювального сезону. Тобто ви думаєте, що нам було не час вставати в певну позицію, а треба було не гаяти шанс знаходити для себе якісь виграшні моменти? Ну, для початку треба було б зрозуміти, хто прогавив вікно можливостей перемовин в минулому. І тут, якщо буде так звана колективна відповідальність, що всі винуваті і ніхто не винуватий. Тоді так само, які тоді закиди до пані Меркель, особливо адресні закиди до неї, бо напередодні візиту українські ЗМІ за різних обставин, десь суб'єктивні позиції, десь транслювали певні позиції. Багато було негативу по відношенню до пані Меркель і зазначали, що, умовно, і така зрадонька пішла, що в Україні Україна втрачає союзників і багато-багато іншого. Але не нагадаю, що не так давно декларувалися безпосередньо наш міністр закордонних справ пан Кулеба, зазначав, що Німеччина для нас союзник чи не номер один. Правда, в них постійно така плаваюча позиція, то Сполучені Штати – союзник номер один, то Німеччина. Краще визначатися, бо не можна ж так, щоб одразу дві країни були на п'єдесталі першості. Тому тут все-таки треба розуміти, з ким дружити, про що домовлятися, і все-таки робити висновки самим. Тому що так само, коли Ангела Меркель намагається розпорошити відповідальність на всіх європейських учасників, які отримують дивіденди і зиск від добудови Північного потоку,
тоді, умовно, якщо, знаєте, ніхто не відповідає, то така відповідальність, вона буде розмита. Так і в Україні всередині, якщо в нас так само ніхто не винний, і ця класика української літератури «Коні не винні», то вибачайте. Олександро, ви в одному своєму із останніх інтерв'ю вказуєте про те, що зараз дійсно світові лідери зайняті геополітичними питаннями, а ось ці глобальні питання з Україною чомусь зовсім не обговорювалися, і, зокрема, і щодо Афганістану. Наскільки це нормально? Як? Дивіться, я дійсно в одному з найсвіжіших таких інтерв'ю зазначала, що, наприклад, частина перемовин, яка велася між Меркель і Путіним, вони просто так для співмірності, просто щоб розуміли наші глядачі, їхня зустріч тривала 3 години. Зустріч з Зеленським тривала 40 хвилин. Це не про що не говорить, але кількість питань, які потрібно було обговорити лідерам Німеччини і Російської Федерації, більша. І одна з тем, які присвятили частину дискусій, це стабільність в регіоні, порядок, співпраця і безпосередньо, що надалі буде з долею Афганістану. Ви знаєте, що зараз активно ведуться перемовини про те, щоб збирати G7 за ініціативою безпосередньо Великобританії. Борис Джонсон активно зараз опікується цим питанням. І, як не дивно, багато зараз певних комунікаційних процесів ведеться через Російську Федерацію вже з талібами, бо перше залишається представництво дипломатичне, далі свої контакти формальні, неформальні. І зараз навіть для евакуації громадян Німеччини, Великобританії, навіть Сполучених Штатів, Російська Федерація через ці перемовини докладає зусилля, щоб допомогти їм принаймні забезпечити можливість літаки, які надаються, щоб вони могли вчасно отримати пасажирів, десь якийсь там вантаж тощо, і прямувати далі за призначенням. З Україною про Афганістан, якщо і велася розмова, то достатньо мало. Хоча Україна запропонувала і Сполученим Штатам, і, я так розумію, світовій спільноті, свою додаткову допомогу, тому що, наскільки мені відомо, за інформацією офіційною, спочатку був перший літак, він вивіз там з усього пасажирського складу, здається, там менше 10 осіб були українці, а решту була там міжнародна допомога іншим громадянам. Потім було надано 2 літаки, один пасажирський, другий вантажний не так давно, і ось другий цей так само набирав пасажирів. Я так розумію, що перевозили, до речі, іноземних кореспондентів, співпраця з журналістською спільнотою, тобто Україна свою допомогу запропонувала. І, скоріше за все, тут треба ще розібратися, яка кількість військових українських військовослужбовців знаходилася, тому що там є різна інформація. Частину наводить Міністерство оборони, частину наводить наше Міністерство закордонних справ. Інформація дещо різниця, можливо, щось утаємничене, можливо, щось піддалося певному коригуванню. Але тут питання в тому, що мало чисельне наше представництво, і тут більше питань до України, як до транзитної держави. Ми за рахунок нашого географічного і геополітичного розташування знаходимося, умовно, на шляху до Європи. І транзит товарів, нелегальних якихось, наприклад, трафік зброї, наркотрафік, трафік міграційний може проходити крізь Україну і створювати як для нас додаткові проблеми, так і бути певним транзитним пунктом на шляху до Європи. Європа достатньо важко переживає всі міграційні кризи. І Сполучені Штати, до речі, так само, але для Європи це більш нагально, особливо сирійський кейс надав їм достатньо великого досвіду. Німеччина це добре знає, що, наприклад, навала зараз мігрантів з Афганістану може бути просто фатальною для Європи. І Україні треба розуміти, як посилити, наприклад, перевірки на кордонах, як вчасно зреагувати, щоб не прогавити момент, коли, наприклад, може бути так, що за рахунок оцієї гуманітарної кризи, яка зараз відбувається в Афганістані, бо не можна називати проблему Афганістану виключно локальною проблемою Афганістану. Це зараз загальносвітова проблема. Навряд чи хтось залишається осторонь. Перше, кадри, які облетіли весь світ, вони викликають
достатньо сильні емоції в будь-якого глядача, навіть який далекий і не знає, в чому вся суть проблеми в Афганістані. З іншої сторони, зараз світові лідери шукають можливості подальшої, я не скажу комунікації, співпраці, але принаймні контактів з новою владою і новим режимом Афганістану. І як ми бачимо, один з гравців, бо на рівні з Російською Федерацією ще буде Китай, Пакистан, ну і знов-таки Росія – це ті країни, які залишили свої посольства, мають контакти і є вірогідність, що інші гравці, світові гравці будуть комунікувати умовно через посередника. І цим посередником буде хтось з цих трьох. Не Україна, так стається, Україна поза цим діалогом. І як ми не пропонували свою допомогу, поки серйозно в нас за стіл перемовин світових гравців, що робити далі, яких докладати зусиль, чи ми можемо бути корисні. Тут давайте правди заради, ми самі знаходимося в тій позиції, коли ми просимо про допомогу. І, можливо, є певна взаємодопомога, взаємовиручка і від нашої країни для світових гравців, але тут, скоріше, там літак надати, там якісь можливості, ну, такі невеликі. І добре, що ми можемо бути цим, принаймні, корисні і для своїх громадян, і для тих країн, з якими встановлені взаємозв'язки по взаємодопомозі. Тобто користуються допомогою з боку України, але ми не можемо сісти за стіл перемовин як серйозний учасник. Ну, ось тут все одно, як би не хотілося відходити від певного комплексу меншовартості, бо в українській мові дуже влучне таке слово, оцей все одно дещо молодший партнер, все одно за нами оцей ярлик, він ще бігає. Хоча подивимося, можливо, сьогодні певний історичний день, коли ми почнемо принципово інший світовий діалог за рахунок Кримської платформи. Все-таки велика в нас світова делегація, багато різних представників. Можливо, хтось по-новому подивиться на Україну, чи принаймні з нею познайомиться на власні очі, не буде там десь в книжках або за рахунок, знаєте, окей, Google, розкажи нам про Україну. Можливо, все-таки будуть вражені, позитивно вражені, і це надасть певний, ну, таку точку відправну для початку нових дипломатичних контактів. Дуже на це сподіваюся. Олександра, пропоную про Кримську платформу трохи згодом поговорити. Зараз закінчити питання по Афганістану, давайте. Тому що актуально запитати про те, що ми готові приймати біженців з Афганістану, які є в так званій групі ризику. Чим нашій державі може це загрожувати? Ось тут якраз достатньо непроста ситуація, на моє переконання. Тому що я не знаю, в якій кількості ми зможемо прийняти біженців, наскільки ми розуміємо ту проблему, з якою можемо стикнутися, наскільки наше суспільство готове до такого ризику, тому що, знаєте, все залежить від кількості і від масштабу цієї проблеми. А в багатьох країнах, якщо ми подивимося світовий досвід, створюють певні такі кемпи, це табори для переселенців. Їх там адаптують, соціалізують, надають певну першу допомогу, тому що зазвичай люди, які отак от різко, екстрено покидають країну, вони можуть бути виключно там з якимись паперами, документами, ну і перша необхідність, якась так званий тривожний чемоданчик. На цьому все. Тобто їм потрібний буде сезонний одяг, харчування, якась адаптація тощо. Скоріше за все, Україна може бути, як кажу, як певний транзитний майданчик, тому що, перше, ми за рахунок бюджету додатковий тягар навантаження біженців навряд чи витягнемо. Я просто поясню, тому що в нас у самих є проблема, у нас є власні біженці, це переселенці. І я просто скажу і підкреслюю, і зроблю акцент на тому, що ми навіть багатьом з них не змогли надати гідну допомогу, хоча це наші громадяни, які змінювали місце проживання, і більшість з них зараз за останніми соціологіями ще й повертається до своїх домівок, бо вони не знайшли прихистку, не знайшли можливості повноцінно соціалізуватися, вписатися, знайти гідну роботу, я не знаю, там отримати тимчасове житло або мати змогу оплачувати повноцінне житло, не кажучи про те, щоб купити собі нове житло, відновити повністю, ну, довоєнне життя, ну, я не знаю, щоб діти ходили спокійно до школи, там, я не знаю, старше покоління отримували пенсії, а там робочий вік міг спокійно собі працювати.
Зрозуміло, що є позитивні кейси, де умовно воля до життя і людські вміння показують нам дуже неочікувані повороти долі, де люди знаходять себе з нової сторони, розкривають якісь нові можливості, займаються новими видами професійної діяльності. Але це одинокі випадки. Якщо ми будемо говорити про масовість цих моментів, все-таки тут країна, на моє переконання, не допрацювала. Починаючи з того, що довгий час переселенці обмежені були у виборчих правах, вони постійно, знаєте, не могли навіть скористатися повним функціоналом, який має кожен громадянин – прав і свобод. Тут така урізана версія. Більше того, вони покинули свої домівки, мали велику проблему фінансову. Так само, умовно, бігли, покидаючи домівки, маючи, так званий цей тривожний чемоданчик. Чи в наше суспільство готове толерантно сприймати представників іншої віри, іншої національності? Чи зможемо ми повноцінно демонструвати розвинене демократичне суспільство? Не знаю, дуже сподіваюся, що зможемо. Але навіть, наприклад, це літо показало іншу сторону. Наприклад, в нас було дуже багато туристів з Катару, з Об'єднаних Арабських Еміратів, з заможних арабських країн. Їх було дуже багато в курортних містах. Вони привезли в Україну велику кількість готівки, яка вкрай потрібна нашій економіці. Вони влили, не просто анестезія, можливо, навіть підживили нашу економіку цим літом, за що їм велика вдячність, але бачили, що не всі однаково позитивно сприйняли навіть просто умовно, що десь там по вулицях велика кількість інших людей. Тобто це для когось психологічний подив, така дивина, але це ще такі позитивні емоції. Можуть це викликати і десь роздратування, десь несприйняття. Все нове воно завжди викликає непорозуміння. Тим паче, я ж кажу, все питання в кількості мігрантів. Одна справа, наприклад, коли це сотні, і зовсім інша справа, коли це тисячі. І давайте подивимося європейські країни, наприклад, країни Балтії, які ось нещодавно переживали так само частково міграційну кризу, витрачали на кожного мігранта по 300 євро. І готові їм були такі гроші заплатити, що вони просто поїхали в іншу точку, тобто, щоб були транзитний майданчик. Давайте уявимо собі, що Україна, принаймні, запропонує по 100 євро на персону. Я не знаю, чи є такі гроші у нас в бюджеті. І ще питання в тому, що 100 євро навіть не кожен український пенсіонер отримає. Так, це може обернутися збуренням суспільства. Дуже сильним і масовим. Тому тут питання в тому, що давайте ми поки на рівні теоретичної моделі це обговоримо, але це по факту може вилитися в дуже-дуже серйозні для нас проблеми. Але подібна риторика обговорювалася, до речі, я просто нагадаю, що минулого політичного циклу президент Порошенко так само пропонував періоду сирійської міграції, українську допомогу, і це викликало серйозне збурення. І на рівні ідеї відпало само собою, тому що тоді більше якраз прямували до більш заможних європейських країн, якраз в Німеччину велика кількість сирійських біженців поїхала. Принципово інші умови для життя, соціальний пакет тощо. І не тільки Німеччина, і ряд інших країн старої Європи стикнулися з цією проблемою. Що може Україна натомість запропонувати? Велике питання. Навряд чи ми скажемо, біженцям з Афганістану, приїздіть до нас на Донбас, нам є над чим попрацювати разом. Не надто райдужні перспективи. Питання в тому, що ми зі своїми громадянами не до кінця в цих випадках допрацювали нам. Вибачте. Далі перейдемо до розгляду Кримської платформи. Все ж сьогодні офіційно вона стартувала, і вже маса критики звучить і про те, що заявлені представники багатьох країн, але за фактом немає перших осіб. І закидають, що вже з самого початку Захід стає просто формальним. Ви трохи вже сказали свою позицію, більш ширше, будь ласка. Давайте зазначимо так. Зі слів міністра закордонних справ пана Кулеби, це наймасштабніший захід
періоду незалежності України за участю міжнародних делегацій. Заявлено було спочатку 44 країни, якась одна відмовилася, до речі, цікаво, яка, я ще не дивилася. Були, я ж кажу, певні трансформації, там невеликі, заміна, хто буде представляти країну. Ну, наприклад, Німеччина спочатку хотіла направити на міністра закордонних справ. Змінили на міністра енергетики. Сполучені Штати намагалися відправити міністра інфраструктури, натомість так само замінили на міністра енергетики. Десь на... Давайте так пояснимо, я не знаю, чи всі в курсі, 4 рівні дискусії. Перший рівень – це очільники держав, президентський рівень. Або, наприклад, якщо це парламентська республіка, це може бути там прем'єр-міністр, канцлер тощо. Другий рівень – це рівень міністрів закордонних справ і представників Кабінету міністрів, тобто рівень міністрів за рангом. Третій рівень – це парламентарі, на цьому зараз більше зупинимось. І ще четвертий рівень – це експертні обговорення. Я так розумію, що більша кількість представників якраз делегатів – це якраз експертний рівень. І це було зрозуміло, що там якраз можуть народжуватися певні там сенси, можливо, певний навіть, я не скажу там, креатив, але певні напрацьовуватися ідеї. А ось тут питання, наскільки сильна комунікація в усіх чотирьох платформах, які мають почути один одного, тому що не обов'язково, щоб усіх них співпадали бачення. А другий момент. Сьогодні було урочисте відкриття позачергове засідання Верховної Ради. Там якраз наші парламентарі намагалися посилити свій вплив, свій голос, свою позицію за рахунок звернень до НАТО, ПАРЄ, інших світових структур. Частина делегатів, які відвідали на рівні парламентів світових, вони мають ще відвідати два напрямки і подивитися на власні очі. Це кримський напрямок і більше, ближче до лінії розмежування в Донбаському напрямку. Я думаю, що це може... Ну, я не скажу так, для підсилення все-таки емоційного сприйняття ситуації дозволить багатьом нашим гостям подивитися на проблему під іншим кутом зору. Тому що одна справа – побачити урочистий Київ, такий, знаєте, відпресований, там, прибраний, урочистий в прапорах, подивимося завтра і там парад, і багато-багато інших заходів. А зовсім інша ситуація – поїхати подивитися на власні очі поближче до суті конфліктів, поближче до того, як живуть люди, можливо, з кимось поспілкуватися, можливо, принаймні, сформувати власне уявлення про те, що відбувається. Це важливий момент. Я не скажу, що на цьому проблема вичерпається. Ні, це тільки... перші кроки, але це принаймні підсилення позиції рівня парламентів. На рівні міністрів. Недаремно було сказано, що одна з ключових перемовних майданчиків стане якраз оця енергетична частина. Другий момент. Ми сьогодні побачили заяви достатньо різнопланові, які піднімали дуже багато питань. Наприклад, одне з питань було питання мови, яку піднімала угорська сторона. Воно сьогодні по-новому заграло, з новими, я не знаю, аргументами, з новою силою, через новий майданчик, через, умовно, нова, стара пісня на новий лад. Тобто спочатку були такі акценти розставлені, що не можна, наприклад, штрафувати бізнес, який звертається до клієнта, там, рідною для нього мовою, переглянути ці аспекти. Потім вже були розставлені акценти більш прямолінійно. Це для України все-таки показує, що питання не вичерпано. Вже декілька змінилося ось цих циклів, а питання все одно залишається вкрай актуальним, тому що рішення і нова влада вже приймає, ну, достатньо схожі на попередників, да? Хоча обіцянки були принципово інші. Ще цікаві моменти, наприклад, подивитися на те, чи зможе Кримська платформа підняти такі питання, які достатньо вітають у нас в повітрі, як питання свободи слова. Бо так співпало, що, наприклад,
Частина медіа залишається під тиском в країні. І ось, наприклад, журналісти телеканалу «Наш» медійну кампанію і навіть рекламну кампанію при в'їзді до Києва з Борисполя повісили борди, які показують проблему там зараз утисків цього каналу. Я так розумію, що є ряд інших журналістів, які радо підтримують цю риторику, тому що є санкції і для друкованих ЗМІ, і для електронних ЗМІ, і канали закриті. Тобто в нас це питання дуже непросте, і, скоріше за все, влада б не хотіла на цьому акцентувати. Але воно само собою, за рахунок медіапідтримки і медіаспільноти, стає і це питання. Я так розумію, що, можливо, більше в кулуарах, але запитання будуть ставити вже, можливо, незручні, що сталося, чому сталося, що передувало таким рішенням влади. Тому майданчик використовують всі по-різному. Але давайте розуміти, що це світові очі, які сконцентровані на Україні. А зараз вже до ключового питання – це до Криму. Це до спільних рішень, спільних резолюцій, чи будуть якісь, перше, спільні зобов'язання, спільні наміри, чи буде якась зазначена підтримка, в першу чергу, ще й фінансова, тому що задоволення не з дешевих, і представники влади самі казали, що якщо так ми будемо часто проводити схожі майданчики, це для нашого бюджету буде достатньо сильним викликом, скажу навіть так, тягарем, достатньо непростим задоволенням. Тоді питання, чи зможе ця платформа себе окупити за рахунок іміджевих здобутків або, принаймні, зобов'язань і гарантій якихось світових. Можливо, нам скажуть, що розгляд українських питань в юридичній, в правовій площині буде розглядатися, наприклад, в першочерговому порядку, що не потрібно буде там певних черг для цих, тобто будуть якісь моменти, які дозволять Україні відстоювати свою позицію більш гучно. Цікавий момент був, наприклад, в заяві президента України Володимира Олександровича Зеленського, який так, я б навіть сказала, десь в тролінговій формі зазначив, що Російська Федерація так багато часу приділила Кримській платформі у своїх ЗМІ, в своєму інформопросторі, що майже стало учасником цього майданчику і запросив, можливо, в майбутньому до перемовин і делегатів від Російської Федерації. Бо це було б логічно розпочинати діалог про Крим безпосередньо ще й з представниками Російської Федерації, яких на першому цьому майданчику не було. Подивимося, скільки їх буде, цих майданчиків, як часто вони будуть. І чи буде реальне підґрунтя для справжнього діалогу по вирішенню проблеми, а не тільки по її констатації. Бо пан Кулеба зазначив, що Україна перестає бути жертвою, ми будемо виходити на рівень вирішення проблем. Тобто питання, що сама позиція українська має стати більш свідомою, більш дорослою. І тут хочеться від України, я думаю, що світові хотілося більше звітності, умовно, як ми використали ці роки. Чому ми їх так використали, а не інакше? І що ми плануємо робити надалі? І яка нам потрібна підтримка? А не чекати, що приїдуть делегати звідусіль і скажуть, ось так роби. Це не вони нам мають сказати, що робити і як. Це ми маємо їм пояснити і попросити про колективну підтримку. Тому що, знаєте, є такий український вираз «гуртом і батька легше бити». Ось тут, скоріше, нам потрібна певна підтримка зали, скажімо так. Mm-hmm. Пам'ятаєте, ось має бути дзвінок другу і підтримка зали. Ось я думаю, що тут оцей момент якраз потрібно використати для того, щоб нас дійсно почула світова спільнота. Олександро, на жаль, завершається наш ефір. Залишається буквально хвилинка ефірного часу, але дуже хочу почути все ж ваші прогнози, тому що лишаються вже лічені дні до старту нового політичного сезону. Говорять про те, що як мінімум струс чекає на Кабмін і прогнозують звільнення кількох міністрів до повного перезавантаження. Якщо можна, коротко, наскільки буде насиченим політичний вересень? Так, дійсно, заговорили про можливі кадрові перестановки. Спочатку це кадрові перестановки в Кабміні Шмигаля, але постійно висить над ним дамоклів меч, що можуть прибрати і самого прем'єра. Тобто може бути докорінне перезавантаження. Але з іншої сторони, наприклад, сьогодні пан Гетманцев сказав, що це не більше, ніж чутки. Ще так, президент має зустрітися з фракцією «Слуг народу», і ось це, скоріше, буде певним відмашкою початку політичного сезону, ніж вже
повноцінна робота Ради. Бо Рада почне працювати з 2 тижня вересня. А до того можуть бути певні організаційні підготовчі процеси всередині владної фракції. І тут їм треба напрацювати певний консенсус. Готові вони робити кадрові заміни? Вистачає їм на це голосів? Потрібна їм додаткова допомога штиків від депутатських груп чи інших фракцій? Хто їм може прийти на допомогу? Що натомість, якщо замінюються кадри, умовно, що може бути певною розмінною монетою? Які міністерства в першу чергу потребують цих замін? Тому що президент сьогодні начебто похвалив певні кадри. А чи так схвально до них ставиться суспільство, як і президент? Чи тут вони співають в унісон, чи не зовсім так? Тим паче не забуваємо, що осінь – це не вересень, це жовтень. Нам несуть ще певні виборчі процеси. Це і місто Харків, яке буде обирати очільника. Це і 2 мандати, які будуть обирати народних депутатів. Це Черкаси і безпосередньо Херсон. Це минулі округи пана Скічко і Колихаєва. Ось подивимося, хто там буде переможцями натомість, чи зможуть слуги показати, бо зелені, показати переможні для себе результати, чи навпаки це будуть іміджеві репутаційні втрати, і ми отримаємо принципово нову кадрову розстановку. Не забуваємо про трагічну загибель безпосередньо ще й мера Кривого Рогу. Цей виборчий процес, скоріше за все, відтягнеться вже на весну, але це знов-таки буде певним таким маркером, тому що це рідне місто президента. Як швидко буде встановлено правосуддя, яка версія все-таки буде фінальною правоохоронної системи. Це тільки верхівка айсбергу. А тут давайте не забувати, що підготовка до бюджету вже має розпочинатися восени. Тобто минулого року казали, що більш хитким крісло було профільних міністрів, які готують бюджет. Подивимося, як буде цього року. Олександро, я вам дуже вдячна за змістовне і важливе інтерв'ю. Це була політолог Олександра Решмеділова. Далі на вас очікує випуск новин.